Історія медицини – це одна із цікавих дисциплін, яка читається в Одеському національному медичному університеті. Вона передбачає оволодіння навичками аналізу джерел з історії медицини, визначення особливостей природно-наукових медичних знань, визначення характеристик рис розвитку медицини в різні історичні періоди, а також інтерпретація основних історико-медичних подій. Вона вкладається в історичну хронологію, як зазвичай починається з історії стародавнього світу, розвитку медичних знань в історії стародавнього світу. Також практично охоплює часи античності, появи перших, скажімо так, відомих лікарів, це Асклепій, це практично Цельсіус, Гален і інших. А також вона відкриває для студентів знання щодо розвитку галузь медичних знань. Це і хірургія, це і терапевтія, це практично і стоматологія, і ціла низка цікавих достатньо галузь. Треба сказати, що студентам надається можливість удосконалити свої знання з історії медицини. Вона дозволяє фахово майбутньому лікарю вести себе на роботі і практично дає можливість, як то кажуть, доторкнутися до знань з історії медицини.